хто зайшов подивитися, що сьогодні буде робити наш Япошка. Це буде допомога в перевезенні гарбузів. Поїхали! Непоганий край. Так, а це наш фронт роботи. І навіть наш водій зробив свій маленький вклад. І це не найважча робота для нашого залізного коня. Відео минулого року. Поїхали розгрузом. О, а тут даже в купе вже пособирало. Цього собачку звати Масик, мохнатий контролер. А на сьогодні робота була зроблена. До наступного відео.